Найвищий суд ЄС ухвалив знакове рішення, визнавши недійсною угоду під назвою «Безпечна гавань», що дозволяє передачу даних з Європи до Сполучених Штатів. Цю угоду Єврокомісія і влада США уклали ще 15 років тому. Позов до суду подав австрійський студент Макс Шремс. Упродовж років Єврокомісія спостерігала за проблемами. Протягом 2 або 3 років угоду «Безпечна гавань» можна було виправити. Але вони завжди казали наступного місяця, і суд сказав про неймовірну кількість пунктів, які слід виправити. Шремс пішов до суду після гучного скандалу навколо откровень експіробітника ЦРУ Едварда Сноудена. В рамках угоди «Безпечна гавань» інформацією обмінювалися понад 4 тисячі компаній, включаючи Google, Amazon, IBM і Ericsson. Ми підготуємо чіткі вказівки до національних органів захисту даних про те, як реагувати на прохання про передачу даних до США в світлі судової постанови, оскільки громадяни потребують надійних заходів безпеки, а бізнесу потрібна юридична визначеність, зазначив перший віце-президент Єврокомісії. Австрійський студент, який пішов до суду, був, зокрема, незадоволений передачею даних європейських користувачів Фейсбуку на американські сервери. Спочатку Шремс звернувся до відповідних органів в Ірландії, де розташована європейська штаб-квартира Фейсбуку, а потім справу передали до Європейського суду в Люксембурзі. Нідерландський євродепутат ліберал Софі Інтвельд вказує, що рішення цього суду може мати небажані наслідки. Ризик, звичайно, в тому, що компанії збираються зберігати свої дані тільки в Європі, і ми таким чином спорудимо свого роду паркан навколо інтернету, навколо інформаційної хмари в Європі. Ми цього не хочемо. Ми хочемо інновацій, ми хочемо, щоб світова інтернет-павутина існувала і далі. Але це може відбутися тільки, якщо ми знаємо, що наші дані надійно захищено. Нині компаніям США доведеться укласти з європейськими партнерами додаткові договори з передачі даних.